Всім привіт! З вами Тоха, і ви попали на новорічний випуск такого міні-інтервю, монолога мене отакого от от нарядного шляпачці. Як ви можете бачити, такий антуражик скоро новий рік. Сподіваюся, вам буде цікаво подивитися це відео і трошки познайомитися зі мною. Тому не перемикайтеся, далі цікавіше. Пропоную почати з того, як я почав займатися. Танцями і коли це було. Все життя, в принципі, я десь, ну починаючи з семи років в школі, я займався різними бойовими мистецтвами. І до певного моменту я вважав, що чоловіки взагалі не танцюють. Оця фраза дуже була так, знаєте, в'їлася мені в голову. Я пожав, ну, ні, ну, це щоб я танцював, та ніколи в житті такого не буде. Але один прекрасний момент, я займався. Ну, як один прекрасний момент. Я протягом трьох років займався таким э, бойовим мистецтвом Капуера. І в нас часто проходили, ну як часто теж раз, десь два рази на рік різні, різні фестивалі, атестації, і до нас приїжджали бразильські майстри, щоб поділитися своєю культурою, новими знаннями і таке інше. Ну і окрім э, самих семінарів, самих, самого навчання, у нас була вечірка зазвичай. На цій вечірці то дуже часто вони танцювали такий соціальний бразильський танець під назвою Форо. Я як зараз пам'ятаю, це було досить цікаво. Я таке бачив вперше, щоб стільки людей на танцполі танцювали в парах і ну, все це класно відбувалося, класна атмосфера. Це якраз був ще класний паб. Ми там відпочивали, була жива музика. Ну, коротше, я тоді кайфанув і зрозумів, що варто спробувати все-таки навчитися танцювати, бо це досить класний час, може класно провести час. Окрім самих, самого бойового мистецтва, ще можеш на вечірках відволіктися від цього, відпочити і познайомитися ближче з культурою в Бразилії. На той час це була одна група. Києві, наскільки я пам'ятаю, я, на, я жив тоді в, на Борщагівці, хто трошки орієнтується. Ну, думаю, всі знають, що таке Борщагівка, навіть не кияни. Де, ну і де приблизно вона знаходиться. Е, і заняття проходили десь в районі Позняків, наскільки я пам'ятаю. І дорога від Борщагівки до Позняків, це справа на лівий берег, займала в мене приблизно годину 40. Я їхав. В, в метро з пересадкою до метро ще їхав на транспорті. Ну, коротше, досить багато часу займало. Це було заняття раз на тиждень, здається, в четвер. І я приїжджав ось на, на годинку-півтори заняття з Больчагівки туди, щоб позайматися повчитися цих танц, цим танцям, бо вони мені настільки сподобались. Ось. І так раз за разом почалися з'являтися якісь вечірки ще по форо. і ну, класний клоп. Проводиш час на цих заняттях на, на вечірках, тому я вирішив ще побачити, подивитися, які ще бувають напрямки в соціальних танцях. І наступним, здається, в мене був такий танець теж бразильський. Знову ж таки, бо я тоді на той, на той час дуже цікавився Бразилією і її культурою. Це був бразильський зук. Аналогічно, наскільки мені відомо, він був не дуже популярний тоді. Але все-таки він був ближче, <хи> трошки, ніж я катався на форо. Але е в кожного танці, як ви можете зрозуміти, є свій настрій. І ось е настрій бразильського зуку не зовсім мені підійшов. Тому я прозаймався, я не пам'ятаю, якщо чесно, скільки, десь, ну, приблизно від 3 до 6 місяців, я думаю. І... Далі пішов шукати щось цікавеньке для себе. Я вже на той час, здається, отримав травму коліна, і мені не дуже е, добре вдавалося тренувати каперу надалі, бо там досить великі навантаження, і коліно, на жаль, сказало, до побачення, скажімо так. Е, а в танцях, в принципі, почувало себе досить непогано. Тому це було досить важке рішення для мене прийняти. Я тоді дуже любив капуеру. Але довелося завершити її тренування, оскільки, думав, краще в мене залишиться більш-менш здоровими ноги, ніж я буду танцювати, ну, не танцювати, а займатися, продовжувати КПР надалі. Ну, бо важко було насправді. тому, Але я дуже вдячний за те, що в мене і досі є можливість фізично займатися танцями, бо це досить класна штука. Після е, бразильського зуку я вирішив спробувати ще інше направлення, оскільки е, вже були популярні досить е, танці, такі як сальса та бачата. Вони зазвичай в парі йдуть, і люди танцюють оці два. Два, навіть три, ще кізомба з'явилися трошечки пізніше. Ось, ну і на кізомбу, в принципі, так само, як сальса і бачата і зук, е, знову ж таки, не сподобався мені цей настрій. Танцю, настрій, можливо, ще музика. Бо, ну, я думаю, що вперше, в принципі, да, обирати танець потрібно за тією музикою, яка, яка грається на вечірках, на заняттях, і від якої музики ви найбільше кайфуєте, в принципі, туди мож, можете йти. Зазвичай там досить тоді все складається, пазлік, і можна. Отримувати задоволення від танцю. Е, і після цих е, пошуків я дійшов до такого танцю е, американського, е, який називається West Coast Swing. Це такий, можна сказати, про родич, а про правнук е, свінгових танців з Америки 30-40-50-х -х, х років. Якщо я не помиляюсь, то поправте мене в коментарях. По-перше, знову ж таки, мені дуже сподобалась музика. Сподобались рухи, вони були не схожі. Ну, вони трошечки схожі, але принцип ведіння іслідування в цьому танці для мене був кардинально інший від всіх попередніх, які я танцював. Ну і в мене була досить, дуже цікава історія, як я туди потрапив. Мене запросила моя знайома з Капуери, до речі. Їй сподобався цей танець, і вона запросила мене, а пішлі зіставиш мені кампанію і сходимо, подивимося, спробуємо потанцювати щось таке. Ну, я такий, ну давай, сходимо, побачимо, що там. Я на той час вже танцював досить багато і вирішив спробувати. Це був 2016 рік. Ось і як ви можете зрозуміти, з 2016 року я досі продовжую по можливості танцювати вестко свіг. Так ось ми прийшли на перше заняття, позаймалися. ну, Я спочатку так не, не дуже пронікся цим танцем, але з часом багато що залежить ще від викладачів. На той час мене змогли закохати в цей танець не тільки музика, не тільки рухи, а ще й викладачі, які прям видно було, що вони, що вони горіли цим танцем. Вони хотіли ділитися своїми знаннями. Щоб якомога більше людей танцювало цей танець. І розповсюджувати його по всій Україні, як мінімум, а краще по всьому всесвіту. Ось. І так, я закохався, залишився досі і досі пропагую, в принципі, не тільки Веськосвін насправді, а й будь-які танці соціальні, бо це класна штука. Щодо викладання в мене ще були. Є, є вам що розказати. Десь після декількох років занять ФОРО, я, у нас вийшла така ситуація, що е, ті викладачі, які викладали е, цей танець, просто перестали це робити, і виявилося, що нема кому це робити взагалі абсолютно жодної людини. І тоді одна моя знайома запропонувала провести відкриту групу і спробувати викладати його. Наскільки я знаю, я зараз і не впевнений, до війни точно ще вона викладала цей танець, але мене вистачило на три місяці приблизно. Ось це, як виявилось, досить серйозна штука, досить енергозатратна. Тобто ти вкладаєш дуже багато енергії, ти вкладаєш час, само собою і фінанси також. І оце всі фактори. Якщо ти при цьому не отримуєш кайфа від того, що ти робиш, не отримуєш класного зворотнього зв'язку від людей, він є. Він точно ну, він був на той момент, людям подобалося, але далеко не на кожному занятті. І ти, коли приходиш, віддаєш після роботи, віддаєш свою енергію, і тобі там, ну, бувають такі дні, що нічого назад не повертається по цій енергії. Ти виходиш вижати, як лимончик, і ну, неприємне, скажімо так. Відчуття, тому я вирішив для себе, що е, танцювати форо, та й в принципі будь-який танець це вже краще. Ну, не те, що краще, це вже теж добре, е, ніж викладати, ніж викладати щось, в принципі, із танців, Тому що ну, в першу чергу треба отримувати задоволення від того, що ти робиш. Якщо ти е, не отримуєш цього, то це перетворюється в роботу важку. Ну, і в, яка, в принципі, ще й при цьому не, не завжди виходиш ти в плюс, бо треба орендувати зал, треба ну, одяг купувати, там, взуття спеціальне танцювальне бажано, ну, і так далі. І тому подібне. Ти вкладаєшся, вкладаєшся, а на вихлопі нічого не отримуєш або йдеш в мінус, і це все пригнічує. Тому я вирішив для себе, що я краще буду просто танцювати, ніж викладати. Ось така історія. Е так, що вам ще раз сказати? По відосікам. Е чому я, на що я їх знімаю зараз, в принципі, у мене цей канал вже десь приблизно е 5 6 років, і він задумався з тою метою, щоб ознайомлювати людей з е соціальними танцями, показувати. Вечірки, фестивалі, передавати максимально настрій всіх цих занять, всього цього двіжу, тусовки і так далі що це дуже класно, що це можна дуже круто проводити час. На жаль, ну, ви розумієте, що з війною це, це, це стало ну, закрилося приблизно у мене на пару років, на два Ну, да, якраз перед війною ми були в Будапешті на фестивалі, у мене був влог звідти. Це був останній фестиваль перед війною. Ось, і після цього я надовго пропав. Та, в принципі, танці трошки притихли. Але вже в перших, там, не знаю, декілька місяців, наскільки я бачив по соціальним мережам, люди почали виходити на опенейри, танцювати, показувати людям, що не все. Ну, що ми е, тримаємось, що Україна не, ну, не втрачає надії, скажімо так, і що, окрім е, важкої праці, яку треба робити зараз, нам працювати, підтримувати, е, платити податки, підтримувати армію, донатити, е, ми можемо ще трошечки відволіктись від цього, -цього бо перезавантажитись, е, щоб не поїхала кокуха, теж треба. І класний спосіб для того, щоб перезавантажитись, є саме соціальні танці. Ви там знайомитесь з новими людьми цікавими, які вже мають як мінімум інтерес до того ж танцю, що і ви, це вже у вас спільне, є про що поговорити. А в дорослому віці, ви знаєте, я думаю, що ну, мені давайте я за себе буду казати. Мені важко знаходити, знаходити зараз нових людей, впускати їх в своє життя. В принципі, знайомитись якось і проводити разом час при цьому. Да? Якщо це не, не вважається робота, да? Якщо, ну, на роботі це одно, одна справа. А от саме десь проводити час разом це важко. Ну, Якісно проводити час. Ось. І соціальні танці це один із таких методів, підходів, які ви можете використовувати для того, щоб додати трошечки життя. В своє життя Ось <свісно> така вийшла тавтологія. Ось і цими відео я намагаюся знову ж таки відродити почуття людей, щоб вони приходили і вивчали щось нове, знайомились, знайомились з новими людьми. У нас, до речі, відкрилось багато груп на вискосвінку. І це це прекрасно. мені здається, до війни у нас ще ніколи не було стільки. Ну, про той час, коли я займався. То зараз набагато більше груп навіть з інших міст. Наскільки я знаю, з Харкова приїжджали до нас хлопці з дівчатами і брали індиви, і займалися з нашими викладачами і повезли цей танець в Харків. Ось. Тому приходьте, танцюйте, покращуйте своє життя, додайте енергію в своє життя, спілкуйтеся з новими людьми. Відео я продовжую випускати. Ну, зараз в більшості, як ви бачите, це все-таки інтерв'юхи. У мене ще є в плані як мінімум одна пара викладачів, якими, я сподіваюся, вже напевно, в січні десь або в лютому ми відзнімемо інтерв'ю. Познайомлю вас ще з одним танцем З Кізомбою Скоріше за все. Ось і не забувайте ставити вподобайки цьому відео. Якщо ви випадково ще не підписалися на цей канал, то я дуже рекомендую це зробити. Якщо вам цікаво поділіться цими відео, не знаю, зайдіть на канал, у мене є на каналі плейлісти, можна подивитися по плейвістам. Що вас більше цікавить, там є влоги класні, як ми каталися на фестивалі в різні країни, є влоги з українських фестивалів, є відосики, невеличкі такі репортажні, які я знімав в Києві на вечірках на різних. Тому познайомлюйтесь, цікавтесь, смакуйте життя в будь-якому будь разі, попри, попри все. Ось і всього вам найкращого, до зустрічі в нових відео.